Варту у національному інформаційному марафоні перебирає телеканал «Інтер». Мене звати Анастасія Даугла. І до вашої уваги випуск новин на 15-ту годину неділі. Ракетна небезпека у низці областей України. У повітряних силах попереджають про загрозу балістики зі Сходу. Актуальну мапу ви можете вже побачити на ваших екранах. Жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укриттях до відбою. На Донеччині через ворожі обстріли загинули дві працівниці шахти. Про таке повідомляє Міненерго. Унаслідок атаки окупантів на території копальні спалахнуло. На момент обстрілу у шахті перебував 371 працівник. Їх евакуювали. Однак після атаки у будівлях виявили двох загиблих працівниць. Ще одну шпиталізували. У Харкові 21 людина постраждала під час нічної атаки окупантів. Цілили кабами. У Шевченківському районі пошкоджено 9 будинків. Зокрема, серйозних руйнувань зазнали 16 та 9 поверхівки. За словами мера міста Ігоря Терехова, серед травмованих – люди літнього віку та діти. 7 потерпілих госпіталізували. На обстріл відреагував і Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі наголосив, що цього тижня ворог застосував понад 900 керованих авіаційних бомб, близько 400 шахедів, майже 30 ракет різних типів. Президент додав, що необхідно посилити наші спроможності для більшого захисту життів людей і безпеки. Поліцією, яка прибула, і ДСНС, евакуйовано вже більше 80 людей. Наразі, як ви бачите, будинок значно пошкоджено. Знову будемо виставляти цілодобову охорону в кожному під'їзді і взагалі поруч з будинком для того, щоб люди почували себе, наскільки це можливо, в безпеці, і не допустити крадіжок майна, яке залишилось в квартирах. Це спальний район міста Харкова. Жодного військового тут немає, як ви бачите. Жодних військових тут розташування нема. Це справжній тероризм, який є. І хочу сказати, що кожного дня, кожної ночі Харков під вибухами. Каби, шахеди та FPV-дрони летять і на Сумщину. Росіяни не припиняють обстріли житлових кварталів та об'єктів критичної інфраструктури. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, добрий день. Тож розповідай, будь ласка, що відбувається, зокрема, на Сумщині? Добрий день, Анастасія. Росіяни не припиняють обстрілювати нашу область. Знову зросла кількість ударів і не зменшується потужність. Це переважно керовані авіабомби, FPV-дрони, шахеди. За добу понад 2-2,5 сотні вибухів. Близько півночі росіяни атакували шахедами місто Шостка. Внаслідок влучань та падіння уламків пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, житлові будівлі, медзаклад. Частина міста залишилась без електроенергії. Вчора на обласний центр було випущено 2 каби. Вони прийшлися на дачний масив на околиці міста. Одна людина постраждала, 2 приватних будинки рознесло вщент, ще 10 будівель пошкоджено. Зайнялось також навколо, зокрема, суха рослинність. Осередки пожежі ліквідували підрозділи ДСНС. По Краснопіллю ворог цілив дроном камікадзе і влучив по лікарні. Напередодні в Миропіллі після обстрілу загинула одна людина, а в Шосткинському районі одного поранено. Не полишає у спокій ворог і Чернігівщину. Там під вогнем опинились 10 сіл Семенівської, Новгород-Сіверської та Городнянської громад. На них прийшлося понад сотню вибухів. Росіяни гатили з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів. І дронів, як зазвичай. Студія. Дякую за докладну інформацію. Це була Юлія Зайцева про стан справ на північному прикордонні. Протягом минулої доби на фронті відбулося 163 боєзіткнення. По 28 атак ворог здійснив на Покровському та Лиманському напрямках. Найбільше окупанти накривали поблизу Селідового. Ще 25 ударів завдали на Курахівському, намагалися просунутися у районі Георгіївки. На турецькому напрямку росіяни штурмували неподалік Неліпівки, Турецька та Щербинівки. Там зафіксовано 12 наступів, 11 на Краматорському, біля Калинівки, Майського, Андріївки та Білої гори. На Харківщині противники атакували поблизу Вовчанська.
Мінус 1500 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила 642 420 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 8768 ворожих танків, 17222 бойові броньовані машини, 18333 артсистеми, 1195 РСЗВ та 949 засобів ППО. Знищили 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15628 безпілотників та 2595 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і підводний човен, а також понад 25 тисяч спецавтівок. Третій знищений склад на території Росії за три дні. У ніч проти суботи Україна підірвала арсенал у Тихорецьку, що у Краснодарському краї. Також поцілили у секретний ракетний об'єкт поблизу Торопця у Тверській області, де гриміло і вибухало кілька днів тому. Попередньо може йтися навіть про пошкодження ракети з ядерним боєзарядом, що стояла на чергуванні. Як ці атаки здатні вплинути на ситуацію на фронті, розбиралася Анна Басова. Нічна заграва сильно здивувала жителів міста Тихорецьк. Тихо тут не було. Спалахи, схожі на феєрверк, результат детонації збройних складів, у які поцілили БПЛА. Хоча росіяни традиційно переконують, ППО відпрацювала, а це просто уламки попадали. Даша, смотри, надо... Пожежа, щоб її не викликало, охопила весь Тихорецький арсенал, і це підтверджують супутникові знімки. Як зазначають у Генштабі ЗСУ, там зберігалося понад 2000 тонн боєприпасів, зокрема і північно-корейських. І ось у що вони перетворилися. Схожий на слід від атомного вибуху гриб здійнявся над одноіменним населеним пунктом. Місцевих жителів довелося вивозити у безпечніші місця. Попередньо понад 1000 людей. Тих, кому ніде зупинитися, селять у тимчасових притулках. Ані про загиблих чи потерпілих, ані про причини пожежі РосЗМІ не повідомляють, як і про обсяги знищеного. Офіційно заявляють лише про детонацію вибухонебезпечних предметів. Їхні фрагменти лежать просто посеред вулиць. Про всяк випадок влада таки запровадила надзвичайний стан. Дещо більше знає британська розвідка. Напередодні Міноборони Королівства оприлюднило звіт. Українські удари, якщо не зупинять, то добряче підірвуть наземні операції агресора. Особливо на Курщині. Тим паче, що Торопець атакували вдруге. У ніч проти суботи Україна повторно випустила дрони по Тверській області. Цього разу поцілила в базу біля селища Октябрський. Там попередньо зберігалися снаряди та ракети для комплексів «Іскандер» і «Точка-У». А ще, ймовірно, на бойовому чергуванні могла стояти ядерна ракета «Сармат-Сатана». Чим саме завдавали цих ударів, достеменно невідомо. Дедалі частіше лунають припущення про українські реактивні дрони «Паляниця». Та щоб це не було, а в зоні дальності ураження розташовані ще 6 складів головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Географія обширна, до того ж більшість розташовані навколо Москви та у прилеглих областях. Ще один ласий шматок – на Кавказі, біля північно-осетинського Моздока. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Покращена версія «Шахеда-136» і балістична ракета «Джахад» своїм арсеналом на військовому параді похизувався Іран. Нова модель ракети, яку виставили на показ, працює на рідкому паливі та здатна пролетіти до 1000 кілометрів. Також оновили і версію ударного дрона, яким росіяни тероризують українські міста. Найсвіжіша модифікація тримається у повітрі довше та долає до 4000 кілометрів. Порівняно з базовою моделлю, це вдвічі, а то й утричі більше. Загалом на параді, який приймали президент Масуд Пезешкіан і військове керівництво Ісламської Республіки, показали 21 версію ракет, зокрема і надзвукову ракету «Фаттах». Масованого обстрілу зазнав цієї ночі Ізраїль. Понад 100 ракет летіли по півночі країни з території Лівану. У прес-службі Цахалу повідомили про 85 снарядів, які перетнули лівансько-ізраїльський кордон. Більшість перехопили системи ППО. Кількадесят боєприпасів виявили у прилеглих до Хайфи районах. Там, де поцілили уламки збитих ракет, почалися пожежі. Даних про загиблих чи потерпілих немає. Відповідальність за атаку взяли на себе бойовики радикального угруповання «Хезбола». Кажуть,
кажуть, що цілили у військово-промисловий комплекс у Хайфі. І це відповідь за нещодавню низку вибухів пейджерів. Тим часом Сполучені Штати закликають своїх громадян якнайшвидше покинути Ліван, поки, цитую, доступні комерційні авіарейси. Я почув приблизно 10 ракет. Одну за одною, аж тоді спрацювала сирена. Що я відчуваю? Не знаю. Війна ніколи не була чимось приємним. Але найбільше я боюся за наших дітей. Вони нікому нічого не зробили. Та якщо доводиться перехоплювати і збивати ці ракети, то потрібно не просто перемогти у війні, а покінчити з цим раз і назавжди. Київ знову серед лідерів антирейтингу якості повітря у великих містах світу. За даними ресурсу IQAir, цього ранку столиця України опинилася на 5-му місці. У Броварському та Вишгородському районах Київщини погіршився стан повітря через пожежі в екосистемах, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Їхні осередки у регіоні ліквідовані, фіксується перевищення допустимих концентрацій хімічних і біологічних речовин. На 14-ту годину дня якість повітря у Києві поліпшилась. Українська столиця посіла 52-гу сходинку серед забруднених міст світу. Повені накривають Італію. Надзвичайний стан оголосили щонайменше у двох регіонах – Емілія-Романія та Марке. Це північ країни. Прем'єр-міністр Італії Джорджо Мелоні вже оголосили, що на подолання наслідків лиха уряд виділить 20 мільйонів євро. Йдеться передусім про термінові втручання, порятунок і відновлення інфраструктури. Високу воду спричинили рясні дощі, які викликав шторм Борис. Від негоди постраждали й інші країни, здебільшого Центральна та Східна Європа. Офіційно загинули 24 людини. У Польщі, Чехії, Румунії та Австрії. В Італії двоє вважаються зниклими безвісти. Ще більш як 2,5 тисячі людей евакуйовані. Зимова негода накрила Південну Африку. Лише за вчора намело понад 2 метри кучугур. У багатьох регіонах нині заблоковано автомобільне сполучення. Найбільше постраждала магістраль, що сполучає міста Йоханнесбург і Дурбан. Там ледь продираються через замети екстрені служби. Автобуси, які курсують між провінціями, застрягли на заправках. Водіям і пасажирам підвозять ковдри та гарячу їжу. Тим часом синоптики попереджають, що покращення погоди очікувати не слід. Найближчим часом, ймовірний новий снігопад.